Спекотний літній полудень десь у південній країні. Хатинка у засніженому лісі та велич гір. Жанна почала займатися живописом 1,5 роки тому. І зараз демонструє, що встигла досягти за цей час. Картини пише олійною, акриловою фарбами та акварелью. І це наразі останні її роботи. Кожну неділю я займаюся 2-3 рази в неділю, пишу картини. Я вважаю, що каждый художник, когда творит, каждая его новая работа – это проявление его состояния именно в данный момент и его профессиональный рост. Поэтому я выбрала именно те картины, которые я написала в последнее время. 11-річна Ангеліна показує майже власний портрет з майбутнього у вигляді пазла. Маки та відпочинок у гамаку під пальмами. А це лелеки. Картину вона створила для бабусі. Це бабушки картина. У бабушки було день народження, а її найлюбіші птиці – лелеки. Насправді в студії «Гармонія» займаються різні люди, як за віком, так і за фахом. Об'єднує їх всіх – любов до мистецтва. За 10 років існування студії вдалося навчити живопису близько 1000 містян. Кожного приводить в нашу студію бажання творити, бажання узнати щось нове, спробувати себе реалізувати в мистецтві. Для кого-то достатньо півгода, для кого-то хтось зі мною і вже 5-7 років. Здесь на виставці представлені доволі-таки талантливі і серйозні професіонального рівня роботи. На згадку про спільну виставку кожен з учасників отримав диплом та професійний ластик. Таким можна стерти будь-що, але не враження від експозиції, котра триватиме до березня. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал Z.